У Миколаєві чиновники і містяни разом узялися за обстеження берегів. Літній сезон щороку розпочинається із заборони купатися. Санітарні лікарі знаходять у воді кишкову паличку. Активісти вважають, що проблема у незаконних врізках приватної каналізації у зливові колектори. Тепер це твердження перевіряють. От ручей каналізації опять із лагерного поля. Тече сток. А здесь мы отдыхаем, купаемся, ездить на трамвайчиках. Голова громадської організації Валерій Вєтров зняв цей потік каналізації напроти міського пляжу «Стрілка». Щоліта санлікарі закривають це місце відпочинку через зашкалювання у воді в місто кишкової палички. Вот это место, где заканчивается камыш, вот прямо вот в этом месте. Это место действительно регулярно происходят сбросы, и запах доносится сразу, когда в общем-то, нечистоти поступають. Завдяки розголосу у соцмережах колодязь на території тюрми, з якого текло у річку, почистили. То у місті найдовша в країні берегова смуга – більше 150 кілометрів, і таких каналізаційних струмків чимало. Помітні витоки пан Андрій з товаришами нанесли на гугл-карту міста. В районі Інгульського моста, потім Спартак, вишка для прыжку в воду. В районе стадиона, в районе яхт-клуба есть слив. На всем полуострове расположены сливы, несанкционированные, откуда загрязнения попадают в нашу речку. Частіше каналізація ліється зі зливових колекторів, бо з них тече навіть у суху погоду, кажуть активісти. Вот это один сброс, и вот тут еще чуть подальше, вон туда сейчас, а вон еще, и вон еще одна труба. Вчера вот здесь вот стоял, рыбу ловил утром. Прям такая, как полоса, какая-то коричневого такого цвета, вот ее ветром гоняет. Під Миколаєвом 35 кілометрів труб зливової мережі і у кожній є врізки приватної каналізації, кажуть активісти. У цьому переконалися і рятувальники, що спустилися у найбільший у центрі міста зливовий колектор по вулиці Громадянській та побачили кілька труб врізок та навіть воду спіною з автомийки. Район такой, что не имеет канализацию водоканальскую, и они врезаются те, куда могут, только чтобы сбросить свои нечистоты. Будем ликвидировать те, которые врезки мы найдем, будем ликвидировать. Город строился давно, ливневки давно построены, поэтому кто, когда в них врезался, это трудно определить. Громадські організації добилися від влади інвентаризації берегів. Чиновники і активісти разом вирушили вздовж берега на катері, аби зафіксувати незаконні труби скиду і сміттєзвалища поблизу річок. Люди ловлять рибу зі стоки, у нас постійно дохнуть риба, у нас постійно щось відбувається, ці зброси. Ми питались якби обращатися, писати просто органам влади. Це перша така пробна поїздка, але потім будуть дальніші поїздки. І от уже результати ми будемо обговорювати. Службами. До інвентаризації стану берегів запрошують усіх. Кожен, хто має інформацію про незаконний скид каналізації чи сміття, може додати цю локацію на Google мапу чи взяти участь у обстеженні берега на катері. Чиновники обіцяють перекрити усі стоки, що забруднюють Південний Буг і Інгул.